пропозицій до проекту перспективного плану Львівської області в частині Старосамбірського району в форматі чотирьох об'єднаних територіальних громад, а саме Старосамбірської міської, Добробильської міської, Кирівської міської, Стрілківської, сільської. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Уважно, будь ласка, хто проти, бо зараз я не голосую ні за одне питання. Хто утримався? Немає. Рішення одноголосне. За 39, утрималися 0, проти 2.